Херсонщина разом з усією країною пережила 7-му наймасштабнішу атаку ворога по інфраструктурі. Через пориви лінії унаслідок обстрілів півдоби регіон був без світла і води. На 5:30 ранку Сумщина заживлена. Повністю електропостачання відновлено у 48 громадах області. Водоканал і котельні Сум відновили свою роботу. Керівництво Суми Теплоенерго запевняють, ситуація керована, їх служби працюють у посиленому режимі. Сумський міський голова Олександр Лисенко каже, всі служби міста працювали як одне ціле – швидко, фахово, ситуація під контролем. Сьогодні вранці, поки що не було води, ми також розвозили воду по всіх місцях, де це було потрібно. Але у нас була інформація про те, що електроенергія відновлена, і ми готувалися просто до включення. Чому не включили раніше, наприклад, 7-8 воду? Тому що були високі перепади напруги, в системі було 270-290, і просто апаратура, вона автоматично вимикалася при кожному нашому включенні. Якби і в ручному режимі без врахування автоматичного відключення включили, то, в принципі, вся б апаратура, вона просто вийшла б з ладу. Цього ми не можемо, не маємо права зробити. Тому ми чекали, поки буде встановлено режим, сталий режим потрібний, і після цього ми включили. Зараз можу констатувати, що у нас вода включається, подається, і починаємо вже повністю розвертати всю систему життєдіяльності нашого міста. Найуразливіші місця – лікарні. Вони всі перейшли на альтернативне живлення і обійшлося без проблем. Всі лікарні, після того, як було вимкнене живлення електричне, всі лікарні включили свої генератори, свою цю альтернативу, і вони працювали всю ніч, і зараз вони також готові до цього. Є відповідний запас генераторів, є відповідні енергії електричної, і також запас палива, яке виробляє саме цю генерацію на генераторах. Через нестабільну напругу у мережі у Сумах тимчасово не працювали тролейбуси, але ситуація стабілізувалася. Ми зранку намагалися випустити тролейбуси на лінію, але повернулися всі на підприємство, тому що великі перепади, ми просто можемо тролейбуси вивести з ладу. Вони просто вийдуть з ладу, поламаються і погориться вся система, не спрацьовують захисні всі механізми, і тому сьогодні будуть працювати приватний транспорт і наші автобуси. По можливості, як тільки буде можливість, ми одразу випустимо тролейбуси. Тільки з'являється можливість, вони виїжджають. Буде опять проблема, вони, можливо, просто зупиняться. Ми відстежуємо напругу в системі нашої тролеї. Якщо вона буде збільшена, ми одразу виключаємо тролейбуси і встановлюється. Але зараз, я думаю, що вже деякі тролейбуси по деяким лініям вони вже виїжджають, і ви це бачите. Зігрітися і підзарядити телефони можна у пунктах незламності, які працюють як в обласному центрі, так і по всіх районах області. Сумський міський голова каже, як би там не було, маємо готуватися. Ми все одно всіх закликаємо готуватися до складнощів, бути готовими до різних ситуацій, які можуть виникнути в будь-який момент. Це у вас повинні бути заряджені телефони, у вас повинна бути якась альтернативне живлення, можливо, по можливості, це найкраще це генератор, якщо є така можливість, або акумуляторна батарея, або у вас повинен бути обов'язково заряджений там пауербенк, у вас повинен бути заряджений якийсь інше джерело освітлення або електроенергії. Тобто ми всі можливості сьогодні повинні враховувати і готуватися до банальних свічок, до банальних, вже не банальних, але пічне опалення може йти в хід, це на тих територіях, де це можна зробити. Що ми робимо на рівні і держави, і місцевого середування? Ми разом працюємо сьогодні над пунктами, раніше ми працювали над пунктами обігріву, і вони у нас зараз існують, вони існують у нас в деяких закладах комунальної власності, в деяких, у всіх лікарнях це точно, в деяких школах. А зараз ми також облаштовуємо за ініціативою вже президента України пункти незламності. Що собою, про що ми кажемо, коли облаштовуємо пункт незламності? Там обов'язково повинен бути генератор, там обов'язково повинна бути кава, там обов'язково чай, там обов'язково вода, там, можливо, там печиво. Тобто щось, щоб людина, все ж таки, можливо, якась їжа може бути, але обов'язково повинні бути медикаменти, обов'язково повинен бути відповідальний працівник, обов'язково там повинні бути обігрівачі, обов'язково це повинно бути тепле приміщення, яке, якщо ми про лікарню кажемо, це більш стаття,
стаціонарний такий заклад, де у нас великі генератори облаштовуємо. І то от в цих пунктах ми ставимо невеликі генератори, це фоє шкіл, підвальні приміщення шкіл, об'єкти укриття. І також ми пропонуємо сьогодні і мешканцям долучатися до цієї ініціативи. Ми прийняли програму на минулій сесії, що 50 на 50 відшкодування буде при придбанні відповідного генератора або якоїсь іншої системи живлення альтернативної, ми відшкодуємо 50% від вашої покупки. У Сумах вимикати світло будуть за графіком. 2 години через 6, по області 4 через 4. У випадку екстрених ситуацій застосовуватимуть графік 2 години через 2. Аварійні відключення теж можуть бути. Ремонтні бригади працюють цілодобово, аби стабілізувати енергосистему після ворожих атак. В Сумах протягом дня поступово все відновлювалось в будинках містян. Директор водоканалу Анатолій Сагач повідомив, що обласний центр з водою відновлювали постачання протягом дня, аварійні служби напоготові. Сумчани, до речі, не бідкаються. Півдоби без світла і води, кажуть, не біда. В країні війна, всі це розуміють, і треба бути готовим до будь-яких непростих ситуацій. Світло є, і на тому дякуємо. Якось вже звикли. Звісно, іноді буває незручно, але ну що поробиш. Води нету, ми запаслись, тому, в принципі, той запас, який є води, ми їм справляємося. Волновався за родителей, не мог дозвонитися, тобто більше комунікації була проблема. А так, в принципі, ну, коли світ ночі дали, стало легше і приємніше на душі. Так, в принципі, ну, привикли к Ютубу, привикли к відео смотреть, тобто це немножко. А так, ну, діти немножко, наверное, пострадають з учебою. Діти не пострадають, пострадає їхня учеба. Ну, я думаю, як-то всі справимося. Все буде гарно. Я живу в Курському мікрорайоні, у нас там є джерело. Виходимо так. А так створюємо стратегічний запас на випадок технічної води, харчової води. Ну, так поки повинно бути готові до всього. У нас є такий ліхтарик потужний, який дозволяє китайське виробництво, але зроблений в Європі, не те, що у нас придбаний. От. І, тобто, нам вистачає поки так. А, звісно, це незручно. Це все незручно, але не гаразд, ми всі переживемо. Треба терпіти заради одного, ви знаєте чого. До перемоги все буде добре. На другому пленарному засіданні 29-ї сесії Сумської міської ради депутати розглянули ряд важливих питань, серед яких прийняття програми часткової компенсації вартості при купівлі електрогенератору на під'їзд або багатоповерхівку. Ми терміново зібралися, тому що треба було прийняти дуже потрібну програму, програму компенсації, часткової компенсації за придбання електрогенераторів для мешканців нашого міста, мешканців саме багатоквартирних будинків. Це ініціатива сьогодні всього депутатського корпусу, всі ці погодились, одноголосно ми проголосували, із 29 присутніх 29 було за. Чому? Тому що в цій ситуації, коли пошкоджена система електрогенерації по всій Україні, в нашому місті також виникають проблеми, відключення електроенергії. І для того, щоб вирішити дане питання, ми сьогодні пропонуємо мешканцям все ж таки підтримати ініціативу, в тому числі самих активних сьогодні мешканців нашого міста, які вже до нас звертаються про те, що а чи можливо, якщо ми купляємо за 100 тисяч, наприклад, генератор на наш під'їзд або будинок, чи можемо ми розрахувати на компенсацію. Відповідно, ми тиждень попрацювали, опрацювали дану програму, були різні суперечки, різні були думки, але все ж таки ми знайшли консенсус, прийняли єдине рішення, за яке всі проголосували. Тепер, якщо ви купили собі електрогенератор для того, щоб у вас було світло в вашому під'їзді або будинку, ми можемо компенсувати 50% з бюджету вам відповідно до вартості даного електрогенератора. На сесії прийняли рішення про допомогу Херсону щодо передачі техніки для центру надання адміністративних послуг. Місто Херсон після звільнення від окупантів, від орків, ми побачили в такому стані, де розрушена повністю інфраструктура. Також виведено з ладу багато об'єктів надання комунальних послуг.
понищена і вкрадена техніка, і оргтехніка, комп'ютери, принтери, які ми надавали послуги містянам, наприклад, центр надання адміністративних послуг, такі, як і в місті Суми. Тому було прийнято рішення на рівні нашого міста, всіми депутатами сьогодні було це підтверджено, все ж таки проведення процедури передачі техніки для і нової техніки, і майже нової там БУшної техніки. Ми деякі навіть свою техніку віддали їм для того, щоб вони могли надлагодити про надання послуг на рівні міської влади, на рівні міської адміністрації, міської ради і виконавчого комітету. Депутати також одноголосно це рішення підтримали, і ми вже відправили, відповідно, разом з усією областю, займалася військова, обласна військова адміністрація відправленням цього грузу для допомоги нашим колегам, нашим друзям, громаді міста Херсон, тому що я думаю, що ні у кого не виникає ніяких сумнівів, у нас не було ніяких дискусій по цьому питанню, ми одноголосно це підтримали. Депутати розглянули звіт про розподіл коштів резервного фонду. Резервний фонд ми сьогодні майже весь направляємо на підтримку боєздатності наших Збройних сил, наших добровольчих формувань, ЗСУ, тероборони, і також на підтримку безпеки в нашому місті. Сьогодні це 16 мільйонів додаткових коштів, які ми направили на те, щоб сьогодні в нашому місті було спокійно, для того, щоб ми були впевнені, що забезпечені сьогодні добровольчі формування всім необхідним, і паливом для автомобілів, і групи, щоб спецгрупи працювали в нашому місті, підтримували порядок, і органи правопорядку, щоб розуміли, що у них є можливості. Міська рада сьогодні знову підтвердила своє бажання і свій напрям своєї діяльності щодо підтримки безпеки і порядку на території нашого міста. І не тільки на території, а також тим підрозділам, там є субвенції, підрозділам, які несуть сьогодні бойове чергування на території позицій вздовж нашого кордону. Рішенням сесії міської ради передали на потреби військових автомобіль, що отримали від польського міста-партнера Гожув Великопольський. Ми отримали автомобіль від громади міста Гожув Великопольський. Ми отримали автомобіль «Opel Frontera», яким також передали сьогодні Збройним силам України. Ми сьогодні це повністю процедуру узгодили і прийняли на сесії. Деякі структурні підрозділи Сумської міської ради депутати реорганізували та оптимізували. Це зроблено для того, щоб покращити надання послуг, покращити роботу виконавчих органів влади. Це буде стосуватися процедур землеустрою, процедур будівництва, процедур роботи інспекції благоустрою, порядку з відповідними розриттями, з відповідними виконаннями робіт по покращенню благоустрою на території нашого міста, порядок на вулицях міста. Я думаю, що після прийняття вже через 2 місяці проведення всієї цієї процедури і прийняття вже нових структур, ми побачимо іншу якість по багатьох напрямках відповідних послуг, які надає міська рада. Для пунктів обігріву планують придбати дизельні генератори на суму 15 мільйонів гривень. Це рішення було підтримано депутатами Сумської міської ради. Сумська міська територіальна громада передала для 9 добровольчих формувань комплекти зимової форми на суму більше ніж 8 мільйонів гривень. Спільно з народним депутатом України Михайлом Ананченко та командирами ДФТГ обговорили питання подальшого статусу добровольців та їх підтримку. На відповідній раді командирів було прийнято рішення все ж таки закупити централізовану форму, і ми виділили більше 8 мільйонів гривень було виділено на придбання форми. Сьогодні ми вже передаємо перші 100 комплектів. Щойно пройшла відповідна нарада, ми розподілили перші 100 комплектів, сьогодні також буде друга черга, це 150 комплектів, потім наступному тижні ще 500 комплектів і далі ми так продовжимо, я думаю, протягом 2 тижні всі отримують форму. Також ми сьогодні провели відповідне засідання, куди ми запросили також народного депутата України Михайла Ананченка, для того, щоб обговорити подальший статус представників бійців добровольчих формувань, їх в тому числі і забезпечення, тому що в цьому році це повністю забезпечення міською радою. Але ми плануємо сьогодні бюджет, вже в ці дні бюджет наступного року, і ми хочемо, щоб у нас була відповідна державна субвенція, допомога від держави на утримання добровольчих формувань, тому що в цьому році це було біля 200 мільйонів.
тому що ми сьогодні будуємо позиції, ми сьогодні забезпечуємо всім необхідним. І також ми от звертаємося до народних депутатів про те, щоб все ж таки ця співпраця, забезпечення добровольчих формувань була, ну, майже як на рівні Збройних сил, тому що саме ті завдання, які виконують добровольці нашого Сумського регіону, наших громад біля кордону і нашого обласного центру, це завдання, які прирівнюються до завдань бійців Збройних сил України. Тому я думаю, що це така важлива для нас робота, важливе для нас завдання, і я думаю, що ми з ним обов'язково впоримося. Михайло Ананченко постійно буває на позиціях ЗСУ і добровольчих формувань, цікавиться актуальними проблемами та підтримує постійний зв'язок з ними. У нас є вже декілька зареєстрованих законопроєктів стосовно добровольчих формувань. Ми розуміємо, що добровольчі формування в Сумській територіальній громаді та по нашій області – це унікальні формування, які єдині, мабуть, в Україні, які виходять і на нуль, і виходять разом з нашими військовослужбовцями з 24 лютого. Разом захищають нашу область, наше місто. І у нас були рекордні черги до військкомату, тобто вся Україна знає про героїзм саме добровольчих формувань територіальної громади нашої. Тому я думаю, що ми підтримуємо законопроект. Буде величезна кількість обговорень, це не буде швидко, але разом з постійними нарадами я вдячний міському голові за запрошення сьогодні на нараду, тому що ми розуміємо, що змінюються і погодні умови, і змінюється оперативна обстановка, і щодня нам потрібно з ними спілкуватися, щоб змінювати і наші цілі, і відповідно такі рішення. Ми розуміємо, що війна, навіть якщо закінчиться, то нам потрібно постійне і навчання наших добровольчих формувань, і належне забезпечення. Це такий кадровий резерв Збройних сил України, а можливо і не резерв, а ті люди, які готові разом з Збройними силами України на рівні захищати нашу державу. Зимова форма – це те, що потрібно саме зараз добровольчим формуванням для виконання бойових завдань та чергування на блокпостах, говорить Олександр Орел. Взагалі-то довгоочікувана подія з урахуванням того, що дійсно і кліматичні умови, погодні умови міняються, і вона нагальна була вже на протязі останніх, мабуть, неділь, тижнів 3-4. Це дуже приємно, і сьогодні бійці не просто будуть раді. Сьогодні бійці просто це ті речі, які взагалі зараз просто необхідні. Дуже приємно, що з урахуванням розгалужень виконання завдань, згідно наш підрозділ є в самій чисельній структурі ДФТГ міста Суми, тобто ми сьогодні перші отримуємо перший комплект одежі без територіальної громади, яка взяла такий тягар собі, 9 ДФТГ. Це було взагалі-то неможливо, виконання тих завдань, згідно бойових розпоряджень, взагалі-то величезний об'єм роботи був зроблений по фортифікації опорних пунктів наших, була маса зусиль туди вкладена, коштів безумовно, тобто, ну, взагалі-то без міської підтримки це взагалі неможливо було зробити. Крім зимової форми, міськрада вже виділила гроші добровольцям для закупівлі спецвзуття. Управління освіти працює над питанням збільшення кількості учнів, які зможуть навчатися очно. Попрацювали більше 10 установ, зустрілися з керівниками, не всі вони підходять під навчання. На сьогодні нам вдалося збільшити кількість учнів, які будуть навчатися очно, на 220 чоловік. Загалом це майже 1500 щодня зможуть навчатися очно. За словами Наталі Сергейко, опалення наявне в усіх закладах загальної середньої, позашкільної та дошкільної освіти. Добре, опалення будемо тримати, щоб особливо там, де індивідуальне опалення, його у нас більше, і працюйте над тими проектами, які є, щоб збільшувати кількість індивідуального опалення, це перше. На поточному тижні не ставиться питання, аби максимальна кількість дітей навчалася у школах, підкреслив міський голова Микола Нога. В школах учаться виключно ті діти, які бажають самі діти, перше за все, і бажають батьки. Заклади культури Шосткінської громади опалюються 100%. Про це повідомив очільник галузі Ігор Фатун. Завезли дрова, розглядали питання альтернативного опалення у школі мистецтва, але запросили спеціаліста, і він дав заключення, що немає технічної можливості в школі мистецтва. Був розглядати другий варіант. У Шості продовжується оснащення пунктів обігріву. На минулому тижні було передано обладнання ще для одного пункту по вулиці Марата.
За дорученням міського голови було розміщено кілька аварійних кошиків в ліфтах багатоквартирних житлових будинків. До складу пакетів входить вода, печиво, одноразові стакани, серцеві ліки, вологі серветки. Втім, цим можна скористатися, якщо людина застрягла у ліфті у зв'язку з відключенням електроенергії. Тому кошики люди мають використовувати тільки в екстрених ситуаціях. Пакети на місці. Дякуємо містянам. Наші люди самі кращі, не сумнівайтеся в цьому. Так, дуже приємно, що пакети на місці. Да, Оля, готуйте допомогу нашим бійцям на фронті. Збройна агресія Російської Федерації проти України вплинула в тому числі і на роботу підприємств Шостки та громади. Про це повідомила очільниця управління економіки Шосткінської міської ради Дар'я Гребенюк. Шосткінська міська територіальна громада не є виключенням, яка постраждала у наслідок військових дій, у наслідок дій агресора, які направлені на порушення критичної інфраструктури. Підприємства не мають змоги працювати, але ж все ж таки задача стоїть у керівників така важлива щодо збереження трудових колективів, а також надання їм соціальних гарантій. Разом з тим, суб'єкти господарювання продовжують роботу щодо закупівлі альтернативних джерел енергії, це генератори, буржуйки, а також придбання додаткової сировини, паливних ресурсів, завдяки яким будуть працювати відповідне устаткування. Також, звичайно, накладає свій відбиток і стан на ринку енергетичних ресурсів на діяльність. На обліку у центрі зайнятості перебуває 1500 безробітних. 1100 з них отримують допомогу по безробіттю. З початку року роботодавці нашого регіону подали до центру зайнятості 1200 вакансій і було працевлаштовано за сприянням служби зайнятості 1031 безробітного. Хочу сказати, що служба зайнятості має як технічні можливості, так і підготовлений персонал працювати в таких складних умовах. У нас є віддалений доступ до наших серверів, і ми навіть у період відключення світла працюємо і забезпечуємо надання соціальних послуг. Очільниця центру зайнятості зазначила, що у зв'язку із змінами до законодавства зменшено термін виплат допомоги по безробіттю до 90 днів та зменшився розмір максимальної виплати. Заборгованість перед безробітними є чи нема? На даний момент немає. Сумські правоохоронці продовжують посилено цілодобово патрулювати обласний центр. Вулицями курсують зведені групи поліції, військових та добровольців. Мета таких профілактичних заходів – контроль з дотримання комендантської години, охорона громадської безпеки та порядку, перевірка осіб, можливо, причетних до співпраці з ворогом, перевірка автотранспорту на предмет перебування у розшуку. З початком перебоїв з електропостачанням кількість спільних патрулів збільшилася вдвічі, аби попередити правопорушення та нагадати власникам магазинів та кав'ярень про зменшення електроспоживання. Як показала практика, кажуть правоохоронці, в результаті планових відпрацювань кількість правопорушень зменшилася. Поліція і надалі працюватиме у посиленому режимі. На території Сумської об'єднаної територіальної громади на постійній основі здійснюється патрулювання вулиць працівниками Сумського районного управління спільно з громадськими формуваннями, з центром комплектування, службою військового правопорядку та управлінням поліції та охорони. Основними цілями та завданнями є це недопущення крадіжок, недопущення грабежів на вулицях, недопущення розбійних нападів. Працівники поліції з урахуванням ускладнення з електропостачання в два рази збільшили кількість нічних та денних патрулів, які виконують свої службові обов'язки.